29 січня – меморіальна дата в Україні. Пам'ять загиблих у бою під Крутами вшановують у різних містах. У Дніпрі цього року несли квіти до пам'ятника Дмитру Яворницькому. Неподалік, до речі, братська могила січових стрільців, які загинули в Катеринославі. Там встановлено Петлюрівський хрест. Але організатори для пам'ятної церемонії обрали саме пам'ятник видатному історику. Героїв, що віддали життя за українську державність, згадували представники міської та обласної влади, громадських організацій, духовенства, вихованці ліцею митно-податкової справи, військовослужбовці та всі, хто забажав приєднатися. В Україні День пам'яті героїв Крут відзначають із 1997 року. До того інформацію про подію замовчувала радянська влада. 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути стався бій між армією Української Народної Республіки і червоногвардійцями. 5 годин кілька сотень київських курсантів і козаків захищали позицію від 4-тисячного війська більшовиків. Після битви 27 студентів потрапили у полон і були страчені. Загалом загинули більше сотні українців. Усі їхні імена встановити не вдалося. На сьогоднішній день в підрозділах Національної гвардії та всіх збройних формуваннях підтримуються історичні традиції святкування та вшанування героїчних подвигів української молоді, яка в 1918 році виборювала незалежність України. Вони зробили все, що могли, щоб склалася українська держава. Коли ці більшовицькі війська побачили, що перед ними молодь, безвуса молодь, яка захищає, то злоба, ненависть така у них була такою, що вони били і штиками, їх обезображували обличчя. Коли їх вже перепоховували, то навіть мати не могла впізнати свого сина. І пізнала тільки за монограмою на його сорочці. Ось так були обезображені обличчя. І так, це за незалежну самовіддану Україну вони полягли.